Зелена кімната – простір для роботи з дітьми та підлітками за принципом дружнього правосуддя. З'явилася завдяки співпраці поліції та громадських організацій «Твори добропілля» та «Добро» в рамках проєкту «Створення простору довіри у Великому Добропіллі». Місцеві активісти зазначають, основною метою проєкту було також налагодження довірливих відносин між підлітками та правоохоронцями. Для цього впродовж кількох місяців для дітей та поліції проводили спільні заходи та інтерактиви. Это взаимосвязанные вещи – доверие, взаимодействие и безпека. Да? Но полиция сама не может обеспечить эту безпеку, да? И для этого нужно взаимодействие с громадой. Поэтому мы пытались узнать мнение людей по этому поводу и мнение полицейских по этому поводу и замотивировать немножко подумать про это. У зеленій кімнаті працівники поліції спілкуватимуться з неповнолітніми свідками, постраждалими або учасниками правопорушень з дотриманням європейських методик. Аби дитина могла максимально розслабитися та відчувати себе у безпеці, працюватиме психолог. Кімната призначена для роботи з дітьми, які, відносно яких скоєно злочин. Вона створена для більш нетравматичного опитування даних дітей. Також ми будемо проводити роботу з дітьми, які перебувають в конфлікті з законом. У кімнаті є також спеціальні ляльки для інсценування випадків зґвалтування або побиття, щоб проводити опитування в ігровій формі. Для маленьких дітей такий метод робить спілкування з правоохоронцями психологічно комфортним. Самі діти кімнату оцінили як затишне місце, яке сприяє відкритому спілкуванню. Как-то благоприятно, то есть ребенку не будет страшно, если он зайдет в эту комнату, потому что она довольно красивая. Даже название внушает доверие. Кімната довіри. Или зелена комната. За словами правоохоронців, робота з дітьми за методикою зеленої кімнати має покращити рівень ефективності слідчих дій у рамках кримінальних проваджень. Адже досі дітей допитували у поліцейських кабінетах, що абсолютно не сприяло розмові, навіть якщо поряд був кваліфікований психолог.